В уряді заговорили про накопичувальну систему пенсій добровільну, яка буде йти паралельно з державною. І людина може собі відкладати кошти в недержавний пенсійний фонд і потім, виходячи на пенсію, паралельно з державною виплатою отримувати сегментовано ті кошти, процент від тих коштів, які відклала туди за життя. Але паралельно Денис Шмигаль каже, що якщо цього не зробити, то за 15 років нам буде нічим платити пенсіонерам пенсії. Чи безпечна така схема взагалі для України? Тому що хто виступить гарантом цих фондів? Звідки ми знаємо, що ми можемо довірити їм всі наші гроші? Про те, що нам нічим буде платити пенсії, ми це знаємо без Шмигаля. Ми хотіли від прем'єр-міністра почути, що уряд робить для того, щоб було, що людям платити пенсії. Де нові робочі місця, де збільшення заробітних плат і де збільшення пенсій. А не розказують, що все погано. Ми знаємо, що погано в результаті їхніх дій. Дайте, що ви робите, але вони нічого не роблять. Накопичувальна пенсійна система повинна бути, але вона працюватиме, коли будуть гарантії збереження цих внесків. Ну, нам пропонують те, що вони зараз хочуть, постворювати приватні фонди, куди ми з вами будемо платити внески. Держава ніяк не відповідатиме за ці фонди. Ми з вами все життя платимо, потім той фонд луснув. Помните, кредитні спілки і всякі ці контори рога й копита. Люди по сьогоднішній день до Нацбанку ходять, мітингують, щоб вернули їхні гроші. А Нацбанк каже, ми за це не відповідаємо. Тобто ліцензію рогами копитам видавали, а то, що вони ограбили людей, ніхто за це не відповідає. От так само буде і з цими приватними пенсійними фондами. Якщо вони створюють приватні пенсійні фонди, держава має гарантувати, як є фонд гарантування вкладів по банках. Коли банк банкрутує, то виплачують мінімальну суму. Я сподіваюся, що цю суму збільшать. От так само має бути по наших пенсійних виплатах. Крім того, що треба, щоб ці пенсійні накопичувальні фонди були успішні? Є три складові, без вирішення яких не може бути накопичувальної системи. Перше – це легалізація людей, які працюють. У нас 50% людей нелегально працевлаштовані. Куди вони заплатять свої внески? І з якої зарплати, якщо вони її не отримують? Тому має бути найжорсткіший контроль за легальним працевлаштуванням, щоб робота роботодавці не крали у людей, які в них працюють, їхню пенсію і їхнє майбутнє. Друге – це підвищення заробітних плат. Коли мільйони людей отримують копійчану зарплату, що вони будуть накопичувати? 20 гривень кожен місяць пенсійного внеску? Яка в них буде пенсія, коли вони будуть 20 гривень внеску платити? Тому збільшення заробітних плат – це те, що дасть можливість накопичувати. І третє – це державні гарантії за діяльність у цих фондів, щоб не вкрали ті гроші, які люди все життя платитимуть, а потім, щоб не остались біля розбитого корита. Це як там анекдоті. Збирав на Мерседес, але з першого ж відкладення купив батончик Снікерс. Да, і всі збереження закінчилися. Дякуємо. Дивіться, сьогоднішня пенсійна система кожен знає. Я вам кажу, раджу кожному, хто нас дивиться, молодим особливо. Подивіться на старших людей, які все життя відпрацювали і в них нема пенсії. Заробляйте сьогодні собі на себе, не жіть ніякої пенсії. Заробляйте гроші, інвестуйте кудись в нерухомість. Якщо є можливість, одну-дві квартири купили, щоб здавати по 300 доларів у місяць, матимеш від оренди, і ось твоя пенсія. А не оті подачки по півтори тисячі гривень за 50 років роботи. Економічний лікбез для молоді від Олега Ляшка. Дякуємо, Олег Валерійович.